управління фінансовому управлінню і управлінню соціального захисту розглянути можливість збільшення тих видатків на наступну сесію. Тобто вивчити дане питання про можливості збільшити дане фінансування. Це перше звернення. Я друге звернення, чи так? Отже, і друге звернення до мене звернулися мешканці вулиця Курбаса, будинок 6, 250 звернень. Отже, люди стурбовані підняттям тарифів на оплату послуг обслуговуючих підприємств, утримання будинків та прибудинкових територій. Я на своєму рівні і управління житлово-комунального господарства дало вичерпну відповідь мешканцям, але мешканці вважають, що не врахували їх думку, тому я прошу і звернення наступне. Звернення вони просять дати правову оцінку щодо відповідності чинному законодавству і встановленому порядку процедури затвердження тарифів по отриманню будинків, які вступили в дію з 1 квітня 2017 року. Тобто розглянути дане звернення і дати відповідну відповідь мешканцям. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію до депутата України стосовно врахування можливості збільшення фінансування на програму соціального захисту. Шукати? Це проводжено? Дякую.